Участь у змаганнях взяли кращі з кращих. Було 130 команд і десь якісь лідери команд розсичувалися по різних командах. На сьогоднішній день багато лідерів команд об'єдналися, зробили з двох-трьох команд одну. Я думаю, що ми побачимо дуже позитивні клуби і потужні клуби на фоні об'єднання. На відкритті чемпіонату відзначили призерів попередніх змагань. Під час відкриття також проводилося нагородження переможців чемпіонату міста з футболу та преміум ліги чемпіонату міста з міні-футболу на відкритих майданчиках. На протязі всього літа проводилися змагання на відкритих майданчиках серед міських команд в двох дивізіонах і в трьох групах чемпіонат міста з футболу. Цьогорічні змагання проходять у новому форматі. Команди-учасниці розділені на 4 дивізіони. Команда «Тетра» бере участь у чемпіонаті вже вдруге і розраховує на високий результат. Ми вже другий рік участвуємо в цьому проєкті. Ну, команда показала, що вона готова претендувати на восьмірку, це 100% ми будемо претендувати. Спортсмени серйозно готувалися до чемпіонату та вийшли на поле в повній готовності. Будемо старатися, якби настроєні на побіду, всі ігроки настроєні до ігри і будемо боротися.